Вітаю вас, шановні телеглядачі. Ми з вами знову на передачі «Фракція». Сьогодні у нас в гостях депутат Львівської обласної ради Юрій Підлісний, Народний фронт, Андрій Хулявка, Свобода, і Андрій Корнат, Народний рух України. Минулого тижня перед Великоднем Верховна Рада прийняла кілька законів, зв'язаних з новим обличчям нової України. Це закони, зв'язані з забороною комуністичної символіки, закони, зв'язані з декомунізацією взагалі життя в Україні, і інші закони, які посередньо з цим зв'язані, тобто це, наприклад, як повинна виглядати наша історія України, з наукової, можливо, точки зору, з об'єктивної, з гуманістичної точки зору. От оці от питання ми сьогодні будемо розглядати. Говорити про декомунізацію Львова, звичайно, важко, тому що декомунізація Львова закінчилася ще до практично проголошення незалежності України. До проголошення незалежності України у Львові вже не було жодної назви комуністичної вулиці. Але залишилися деякі такі, знаєте, елементи, про які тепер в світлі нових законів ми і будемо говорити з депутатами, як ці закони будуть імплементуватися у місті Львові. Ну і як тепер, згідно з новими законами, йдуть дати закінчення Другої світової війни, і от як у нас ці дати будуть тепер святкуватися відповідно до нових законів. І от про це я хочу запитати наших депутатів. Що скажете, добродію? Хто хоче перший? Пан Юрій показує кивком голови, що це маю бути я. Хоча я не зовсім певний в цьому. Знаєте, я би хотів, можливо, трошки в іншому руслі почати розмову. Можливо, воно задасть якийсь трошки цікавіший тон. Але я не знаю, як ви запланували. Можливо, справді воно би і в тому руслі і пішло. Йдеться про те, що справді, ви дуже правильно сказали, пане Ярославе, що Львівщина і Львів, зокрема, пройшов процес декомунізації ще до початку відповідного творення відновлення української державності. Але у цей період часу, коли творяться нові закони, ми йдемо в процесі реформування країни, напевно, ми, львів'яни і Львівщина, мали б бути на передовій справді декомунізації, перш за все, в економічній сфері, в соціальній сфері, ну, не тільки в гуманітарній сфері. Тому що, попри все, коли йдеться про гуманітарну сферу, ми завдячуємо греко-католицькій церкві, яка працює відповідно в цьому напрямку, дуже активно працює. І це показує відповідно підтримка в суспільстві саме греко-католицької церкви. У нас таке населення, що в нас витворені культурні центри, громадські організації, які опікуються навіть без органів виконавчої влади, вони здатні відповідно продукувати проекти, продукувати відповідно якісь взірці, достойні взірці, коли йдеться про ідеологію, про, скажімо, цю культурну сферу, нашу національну сферу. А ось коли йдеться про економіку, я думаю, що коли глядачі нас дивляться, то скажуть, що справді галичани у цьому напрямку, напевно, найгірше спрацювали, адже ми не зуміли зберегти, відповідно, наш потенціал промисловий. Ми продали, відповідно, коли йдеться про промислові об'єкти, чи позакривали промислові об'єкти, ті ж самі фабрики, заводи. Там ми на сесії обласної ради от згадуємо про електрони, ми згадуємо про автобусний завод і багато інших підприємств, які насправді вже можливо і неможливо буде відновити. Ну, електрон ще зберігся відносно, а автобусний завод вже все. Так, і тому, відповідно, я думаю, що Галичина мала б бути перша, коли йдеться про прапор, то це сьогодні мав би бути прапор, перш за все, промисловості. І декомунізація – це, звичайно, розвиток середнього класу. Декомунізація – це є преференція, перш за все, людям, які здатні самі себе, відповідно, прогодувати, і ще й десятьом, там, як кажуть, маленький підприємець, який має малу справу, там 10 чоловік може прогодувати. Ось це той шлях, який би в першу чергу, як модель поведінки, як приклад, мало б взяти сьогодні на прапор Галичина і Львівщина, зокрема. Те, що ви говорите, на мою думку,
не можна зробити в межах одної області. Це є загальні закони економічні. І загальні економічні закони, вони однакові у Львові і в Києві. Тут ви, як депутати, можете хіба що трошки-трошки підрегулювати деякі речі. Там тим дати сприяння, тим забрати сприяння, там і все таке інше. Я нагадаю нашим телеглядачам, що ви можете подивити, коли ви дивитеся цю передачу в прямому ефірі, ви можете зателефонувати нашим гостям за телефоном 232-93-23. Це телефон прямого ефіру, телефонуйте, і наші гості обов'язково дадуть вам відповідь. Ну, а зараз я все-таки хочу вернутися, пане Андрію, я хочу вернутися до комуністичних символів. Значить, і до комуністичних святкувань. От День Побєди завжди був комуністичний, такий празднік великий, і свобода завжди була на передовій боротьбі з комуністами в цей день. Ось, як буде цього року? Як цього року? Ну, комуністи, мабуть, підуть в підпілля, але тим не менше, якось же ж треба буде по-новому відзначати цей день. Пане Ярослав, дякую за запитання. На загал, Львівщина, Галичина вирішили питання з декомунізацією на 99,9, думаю, ще десь в році 91-92. Це стосується і топонімів, і культурної складової, культурної деколонізації, і такого іншого. І сьогодні просто ті процеси, які були зроблені тут, сьогодні будуть робитися вже врешті, через 24 роки, вже на рівні держави. Що стосується відзначень такого плану дат, то дозволю собі нагадати, що згідно рішень Львівської обласної ради і практики, яка була запроваджена з 2011 року, проводилися заходи, власне, в дусі примирення і вшанування 8 травня. 8 травня. Примирення кого з ким? Ветеранів НКВД з ветеранами примирення, УПА? Примирення загалом і усвідомлення тих причин, які привели в Європі до двох світових війн. Починаючи ті заходи у Львові здійснювалися від рішення було прийнято в 11-му, вже в 12-му році і в наступні роки. Тобто в тому сенсі Львівщина десь також випередила, і рішення обласної ради випередили ті закони, які були проголосовані минулого четверга Верховною Радою. На загал, треба сказати, що ми не винайшли якогось велосипеда. Ці речі були вже давним-давно здійснені і практикувалися в Центральній Східній Європі і загалом розвинутим світом. Єдине, і саме такими кроками ми наблизили себе до загального світового цивілізаційного контексту і віддалилися навпаки, нехай на рівні символічному, від євразійської культурно-історичної моделі і від комуністичної практики. Я впевнений, що... Пане Андрію, перепрошую, ми маємо дзвінок. Будь ласка, говоріть. Доброго дня, телефон Олег Зібова. Маю питання таке актуальне на сьогодні на цілому місті Львові. Стосовно того, що, наприклад, є от закон, який дозволяє фактично усувати з лиця міста от пам'ятники тоталітарних ідеологій режимів, наприклад, в цьому випадку СРСР, так? От є цей монумент, на якому майоріє оця зірка з серпом і молотом. Вона вже, тобто, закон є не перший день, і мені дивно, що просто як халичани, так, як ми, маючи вже навіть такий закон, того досі не прибрали. Тобто я би хотів почути відповідь на це питання. Пане, про який монумент йде мова? Прошу? Про який монумент йде мова? Йдеться про те саме, що от на цьому пам'ятнику безпосередньо от є от зображення цієї зірки, от комуністичної з серпом і молотом. Скажіть, будь ласка, де стоїть пам'ятник? В парку культури. Ага, ясно. Добре, шановні депутати, пам'ятник в парку культури. Я так розумію, що це є монумент Побєди. Що скажете? Пане, цей пам'ятник Юрію. Так, його черга говорити. Очевидно, що згідно цього закону потрібно прибрати всі символи комуністичного періоду. І як поступити правильно і адекватно саме з цим пам'ятником, тут потрібно було би зробити
можна так сказати, слухання фахівців в мистецькому середовищі, щоб з одного боку пам'ятник полеглим залишився, і щоб там не було комуністичної символіки. А це пам'ятник знайти... полеглим? Це є пам'ятник загалом солдатові, в тому числі і полеглим в Другій світовій війні. Але от що, на що, так як я розумію, абсолютно слушно звернув увагу слухач, це те, що попри цей пам'ятник, він є дуже чітко і виразно заідеологізований. І заідеологізований саме тою символікою, щодо якої і був прийнятий закон Верховної Ради. Пане Юрію, я вам скажу таку річ, підказку, як людині, яка є зразу в двох гілках влади і, можливо, до того буде мати якесь відношення. Бо бачите, в нас депутати зараз приходять до влади, вони те, що було робилося раніше, вони того не знають, наприклад, і історію починають знову від себе. В другій, в міській раді другого скликання, значить, є в архівах, є звернення авторів цього монументу про те, що вони вважають цей монумент, який не відповідає духові незалежної України. Організував це все, значить, відомий вам покійний вже громадський діяч Ярослав Лемик, який тоді був головою депутатської комісії. Він знав добре тих всіх авторів, і він їх, ну, якось чи їм підказав, чи що. І от тепер, значить, питання стоїть тільки те, що якщо є автори, які хочуть сказати, що пам'ятник не той, то треба братися за це і робити так, як треба. Потрібно взяти цей лист цих авторів пам'ятника і прислухатися до їхньої думки. Так. Ми маємо черговий дзвінок. Говоріть, будь ласка. Зірвався дзвінок. Не чути. Ну, тобто, ну, перезвонять іще. Я що хочу сказати, що, в принципі, на мою думку, цей пам'ятник можна або знести повністю, або якщо його реконструювати, то у нас в Україні діє закон про авторське право. І як ви, не порушуючи закону про авторське право, будете вносити зміни в цей проєкт? То, ну, власне, ви самі згадали про те, що є лист авторів. Є цього. Лист авторів, тому так, якщо розвивати цю... Згідно цього листа можна так. Подивитися, що ж там написано і яка так. Є пропозиція від самого авторського колективу. Або прийняти рішення, що він не відповідає, тоді його повністю треба буде знищити. А змінювати при живих авторах такого не можна. Ну, наскільки я пам'ятаю, одним із авторів був покійний нині вже Еммануїл Мисько. Ну, тоді він був живий, він тоді писав, але там були інші люди, крім нього. Ну, а я знаю, крім того, є ще й інші моменти, значить, от дивіться, ми з вами говорили перед передачею, в тій самій академії сухопутних військ, я думаю, що воно ще досі є, є алея героїв Радянського Союзу. А скажіть, а чому не алея героїв УПА? І взагалі, як на це дивитися? Ну, я не ставлю під сумнів, можливо, що хтось із тих героїв Радянського Союзу проявив військову доблесть. Ага, вже ми повернувся назад дзвінок. Будь ласка, говоріть. Алло? Так. Доброго дня. Доброго дня. Ну, можливо, я зараз трошки не по темі відхилюся. Знаєте, тут пам'ятники. Мене цікавить, як Юлянина, от пам'ятник Шептицькому. Я ходжу до церкви, і от наше духовенство підняло це питання, що є сили у Львові, які не хочуть його, противиться встановленню, організовують молодь, невідомо яку, невідомо звідки. Розумієте, коли мене ото більше цікавить, я би хотів, може би, про то якось, бо ви, може, ці питання би підняли. Тому що коли говориться, що наша Святоюдська гора буде приїздена до Фатіми, до Люрду, коли до нас будуть потоки туристів сюди йти, то це Львів буде славитися більше на цілий світ, і економіка у нас підніметься. І якось, і саме головне, що і впорядкується цей майдан, площа коло церкви Юра. І наскільки я розумію, що проєкт був давно, він зроблений, потім якісь сили почали це відволікатися, і може стоїть питання, що його взагалі може не бути. І от це, як парафіян, розумію, для нас то хвилює дуже сильно. Добре, питання зрозуміле. Правда, ми говорили про це минулого разу, на минулій передачі. Але на минулій передачі був тільки пан Юрій. Якщо ви хочете відповідати. Я повторюся, напевно, то, що я тоді казав. Пам'ятник мусить бути.
і площа має бути реорганізована, перебудована, і сквер той має бути впорядкований і досаджені нові там дерева, так як воно в проєкті є заплановано. Це має бути, тому що пам'ятник Шептицькому, можливо, і добре, що цей глядач нам задав паралельно це питання, тому що пам'ятник Шептицькому – це є один символ. А пам'ятники комуністичні, зокрема з цими зірками, серпами і молотками, це є зовсім інші символи. Це є символи, скажімо так, з інших планет, зовсім з інших історій. Одна історія власна, інша історія накинута. От тому і пам'ятник Шептицькому мусить бути. Ясно. Жодних сумнівів не може бути в тому, що не що якісь. Я не сумніваюся ні секунди, що пам'ятник Шептицькому буде стояти. Обласна рада передбачила ресурс, місто передбачило ресурс. Тобто, і церква збирає кошти паралельно. Так, тобто, ну, жодних якихось, якщо якісь технічні моменти, то я думаю, що вони вирішаться як найшвидшому терміні. Що стосується пам'ятника радянського на Стрийській. Ну, очевидно, що він є ідеологічно навантажений і в собі поєднує з одного боку комуністичну ідеологію, а з іншого боку не менш ідеологічно навантажену тему 9 мая. Очевидно, що зараз найбільш правильно було би провести реконструкцію, то зараз в даній ситуації це вже є можливим зробити, оскільки не передбачається активна протидія з боку українофобських сил, а думка, в принципі, Росії, ну, нас цікавить найменше. Але, знову ж, повертаючись до того, з чого я почав, на загал, на Львівщині, що ще в Галичині, питання з такою символічною декомунізацією, ну, вирішено більш ніж на 99%. От інше питання, щоб ті закони насправді ввійшли в силу. Ну, оскільки минулого четверга, ну, була загальна ейфорія і підйом, але вже десь от, буквально кілька днів тому почалося зворотні. Якісь, а може не потрібно, а може на часі. Давайте поправку внесемо. Вкидуватися в інформаційний простір такі, значить, голоси сумніву. От ми вагалися 20 років, давайте ще повагаємося 20. Тобто, оці моменти насправді тривожні. Тому я не виключаю, що один з цих чотирьох законопроєктів може в якийсь спосіб, скажімо, не війти в дію. А насправді ті закони, як на мене, це в принципі тільки перші кроки. І очевидно, що вони передбачають поглиблення і поширення. Тема декомунізації, зокрема. Якщо ми говоримо про приклад інших держав, ну, наприклад, от в Польщі, Інститут національної пам'яті, він ще ж називається, має більшу назву, комісія з вивчення злочинів проти польського народу. Фактично, він проводить свого роду такі історично-слідчі дії, які мають за собою не тільки політичні наслідки. Ну, в Україні поки що про це ще навіть якби не говориться, але зроблено винятково важливий крок. Дуже важливо, щоб зараз була продемонстрована твердість, і закони були підписані, вступили в дію і почали діяти. Ми довший час надто довго зважали на думку тих людей, які сьогодні відкрито виступили зі зброєю проти українського народу. Ну, досить вже боятися образити різного роду ДНР і ЛНР, врешті-решт. Закони проголосовані, отримали масову підтримку народу, мають бути впроваджені, підписані і вступити в дію. Ну, в Харкові люди вирішили, що і не підписані, а можна вступати в дію. Три пам'ятники знесли зразу ж в той же день. Бачите, це з того, що ви кажете, що от якби, коли йдеться про, я підняв питання про промисловість, є закони, реформи будуть. Ну, якби, якщо ми тут зробимо у Львівській області, ми нічого не змінимо. Знаєте, от коли вже навіть є закони, і є указ президента, є постанова Кабінету міністрів, в принципі, все говорить про те, що вже можна, поле є правове, але воно чомусь не діє. От у нас 25 років, Конституція ніби є, а от вона чомусь не діє. То я хотів би сказати, що от у Львівській області, коли ми почали опанувати режиму Януковича,
От ніби ж були зовсім інші закони, але ми зовсім по-іншому діяли. Навіть зважаючи на те поле правове, яке тоді нам було зробили, ми в межах цього правового поля знаходили відповідно можливість для опозиції і опонування. Та сама ситуація, коли йдеться про саботаж сьогоднішніх законів, які зараз вже є. Так? Їх можна саботувати, в тому числі, коли йдеться про промисловість, про підприємництво і про інші речі. Тобто я, як людина з досвідом державної служби, можу сказати, що можна завжди обійти закон, або можна не виконувати так закон. Я пригадую, коли за прем'єр-міністра Януковича, в той час, коли був ще Віктор Андрійович Ющенко президентом, до нас прийшла рознарядка, що ми маємо святкувати День повстанської слави, і треба було, відповідно, нам ковпака шанувати там, і, відповідно, ну, ідеологія саме така, тоді вже був, відповідно, віце-прем'єр був Табачник тоді, в той час. І я пригадую, як ми це робили. Ми шанували пам'ять повстанців, тільки єдине, що ми це святкували 14 жовтня. Тобто ми по-іншому надавали цьому значення. Тобто використовуючи зовсім той же самий закон, тільки по-іншому подаючи відповідну цю інформацію. Пане Андрію, ми маємо запитання. Будь ласка, говоріть. Доброго дня. Цілком дуже хороша ідея, як на мене, вартує просто зібрати підписи, наприклад, людей, які так само думають, звернутися в міську раду, громадські слухання, приймати рішення і все. Йдеться про об'єднання, коли йдеться про примирення, так? Пам'ятник буде примирення. Звичай. Тому, відповідно, виходячи з того, що ви запропонували, так? Є, відповідно, відмова вже тих, хто з тою ідеєю виступив, мається на увазі творців цього пам'ятника, щоб його зараз реформувати, видозмінити. Цілком логічно. Шановні депутати, ну а як з іншими, скажімо, символами в інших місцях? Ну от у нас є холм слави. Значить, це радянське поховання. Я так розумію, що з могилами ніхто воювати не буде. Якщо не помиляюся, в законі чітко прописано, що допускається, значить, такого плану символіка на місцях поховань і таке інше. Тобто, якщо стоїть пірамідка з зіркою, з серпом і молотом на місці поховання, то ніхто її зачіпати не буде. Ну, очевидно, тому що це могила. Тобто, це є могила. От. А якщо це просто, скажімо, ворота до, скажімо, цього меморіалу, тоді як? Це пантеон ідеології називається, та пантеон ідеології Радянського Союзу. Та. Тобто, очевидно, такі речі, згідно цього закону, треба демонтовувати, тому що вони несуть не, це не є пам'ять про полеглих, а це є слава передовсім Радянській імперії. Серпи з молотками на воротах до холма сплави будуть ліквідовані, на вашу думку? Я не є фахівець, коли йдеться про такі речі і оцінку, то мали б фахівці швидше оцінити. Це є зовсім технічне питання. Так, якщо, скажімо, от цей поховальний цвинтар є цілісний, так мовити, комплекс, ну, це один момент. Це вже, в принципі, зовсім вузенька технічна справа, яка на жодним чином не може підважити от, концептуальний рівень закону. Насправді ж, зараз нас чекає масова робота на двох третинах України, де є обласні центри, які по сьогодні носять імена людей, які організовували Голодомор. Більше того, ну от є, наприклад, райцентр, де живуть патріотичні українці. Але так сталося, що там по сьогодні є вулиці суцільно, якщо не Леніни, то члени ЦК КПСС і таке всяке інше. А як так? Ну, так руки не доходили, та там воно. Але люди патріотичні. Зараз в них з'явився стимул це питання впродовж кількох місяців вирішити і зробити свої вулиці чистими від окупаційної символіки. Ну, хороша річ. А дивіться, от процес, наприклад, от Андрій зараз говорить про процес цілий, який піде по Східній Україні. От у нас в Галичині ми у Львівській області, у нас вже декомунізація пройшла, 25 років ми могли міняти, що хочеш, так, і вулиці все. От я з рідного міста Кристинополь, Червоноград. До сьогоднішнього дня місто Червоноград є містом Червоноград. До сьогоднішнього дня не змінили цієї назви.
Ну, це, ну, чесно кажучи, для мене це у вжитку, я народився в місті Червонограді, воно для мене абсолютно не несе ніякого ідеологічного навантаження там чи ще щось. Воно мене не дратує. Але якщо зробити опитування, я вважаю, що це питання до громади. Якщо громада вважає, що вона не хоче жити під назвою Червоноград, а хоче жити під назвою Кристинопіль, то чому би не дати це можливість реалізувати? Це трошки випадком Червоноград, тут трошки є інший момент, але те, про що Андрій згадав, ну от я був на виборах, коли було голосування, переголосування другого туру у 2004 році в Одеській області, і я був спостерігачем в такому містечку, яке називається Комінтерновськ. А я був в Комінтерновському районі. Отже, що це так, отут є. Бути? Ну, тобто є в нас, якщо подивитися на наші карти, у нас є купа Первомайськів. У нас є Кіровоград. Є Кіровоград. А біля того Кіровограду є дуже цікаве село. Я собі навіть на пам'ять його відфотографував табличку, називається Леніно-Ульяново. Товариство, я думаю, що коли піти... Ще одне, товариство, як шляхом... на Донеччині не могло завити сепаратизму, якщо там є мільйон вулиць, названі в честь Артема, в центрі Одеси, в центрі Донецька стоїть пам'ятник сепаратисту Артему і ціле місто, так Бахмут, таке совєти переназвали в Артемовськ. Ну, ці моменти необхідно чистити рано чи пізно. Ну і нарешті. Але нарешті, це спочатку це треба почати, як на мене, спочатку треба пояснювати і чистити, перш за все, свідомість, так? А потім громада має дозрівати до того процесу. Саме тому, дивіться, закони щоб це міняти в кількості 4. Чітко говориться. А яким чином тоді це так не вийде? Пам'ятник, який стоїть, він тисне на я свідомість. Я говорю про назви. Наприклад, от Червоноград місто, я вам скажу. Вулиця, яка є, вона тисне на назву. Якщо ви живете на вулиці Леніна, то для вас це нормально. Андрій, це таке саме питання. Я говорю про місто. Андрій. Назва міста. Андрій, так Кіровоград закон... поміняємо на Катеринослав, наприклад. Може бути інше, але дивіться, от свідомість і назва. От дуже гарно було згадано оцей пам'ятник Артему, той Артемівськ, ще до війни. Монастир в Донецькій області, який був закритий, а монахи репресовані тими боївками чи бандами того ж самого Артема. І цей Артем стоїть над монастирем, і екскурсоводи водять, розказують, тут у нас монастир, їх репресували тоді-то, їх закрили, багатьох постріляли, монахів, священників. І мені один мій дуже добрий колега каже, слухайте, а я задав запитання цьому екскурсоводу, свідомо каже, а пам'ятник кому? Каже, Артему. А це він оце робив? Каже, да, він робив. Каже, так чого він тут стоїть? Так це ж історія. Тобто, з одного боку, ви кажете, що комуністи розстрілювали, і в нас зараз відбувається релігійне відродження, а з другого боку, носять квіти до того самого Артема, який оце витворяв. І тому і Артему пам'ятники оці потрібні. Зносити. І назви на їх честь треба зносити. І от ментальність отут потрібно паралельно робити. З одного боку, і пам'ятники не потрібні усувати, і... Не може бути одночасно і Богові свічка, і чортові кочерга. Не може. Але то я з вами погоджуюся насправді. Але коли ми будемо зараз за рамки закону. Ну, дивися, в законі чітко говориться, про топоніми, пов'язані з діячами комуністичної партії, міжнародного комуністичного руху, які були задіяні в терорі і таке всяке інше. Тобто, ну, це чіткий перелік. Місто Червоноград, ну, воно тут ніяким боком. Та? Ну, тобто, йдеться чітко, якщо Кіровоград, Дніпропетровськ і маса різного роду Ленінськів і пане Андрію, відказати вам з нашого досвіду декомунізації Львова 90-го року. Одна з вулиць, які ми перейменували у Львові, це вулиця Жовтнева. Ви розумієте, настільки радянська пропаганда говорила про велику жовтнево-соціалістичну революцію, щоб не було спокуси, перейменовуючи тоді вулиці, ми вирішили, що Квітнева нехай буде, Липнева нехай буде, а от Жовтнева, ні, вибачте, не буде. Тому, якщо є якісь застереження до червоного кольору Червонограду, і
Я просто навів приклад, коли ми міняємо місто, наприклад, от зараз Кіровоград на Єлісєвий град, ну то розумієте, ми шукаємо. Андрію, дай договорю, братику. Значить, коли ми ламаємо одну назву, то ми маємо розуміти, на яку ми назву відповідно будемо переходити. Ту, яка була перед тим, а в той час це була царська Росія. Якщо ми зараз викидаємо, наприклад, Ленінів там і Сталінів, і то ми не маємо на місце їх ставити Катерину ІІ, розумієте, ні в якому випадку. Тобто ми мусимо тоді формувати свою ідеологему і бачити відповідно цей процес виходу з ситуації не тільки декомунізації, а де царської Росії. Деколонізація. Деколонізація як такої. І я чому почав з економіки і зачепив це питання? Тому що Львівщина має показувати перше в цьому питанні приклад. Якщо ми тут декомунізацію в частині ідеології провели, ну то тоді відповідно давайте беремося декомунізацію свідомості, починаємо робити. І починаємо вже рухати вперед. Коли влада перестане дивитися на підприємця як на потенційного злочинця, тоді стане різниця, ми сьогодні маємо вже декомунізація нашу стане. У нас вже сьогодні наша влада, у нас є свій президент, у нас свій прем'єр-міністр, ми маємо свою Верховну Раду, у нас є у Львівській області там своя обласна рада, своя міська рада, де більшість є націоналістична чи націонал-патріотична. Але то, підприємець – це куркуль. Тому, потенційний куркуль до розкуркулення. Тоді ми говоримо про те, що от у нас у свідомості. Тому мусимо починати відповідно з цього процесу. От і свідомість. Давайте будемо виконувати закони, які нам сьогодні дають можливість робити цю декомунізацію в економіці, в промисловості. І паралельно до декомунізації, до ліквідації топонімів совєтських, потрібно ще й паралельно проводити десовкізацію. Щоб оцей совок ще витривати, бо він є теж, знаєте, бо от недавно ми робили... Я перепрошую, пане Юрію, ми маємо дзвінок. Це ваш виборець, мабуть, все-таки. Говоріть. Алло. Так, говоріть. Алло, Христос Воскрес. Воістину Воскрес. Шановні панове депутати, я хочу вас трошки приблизити до наших львівських справ. Дивіться, скільки у Львові є символів комунізму? Напевно, що мізер. А скільки таких прихованих комуністів, таких спадкоємців при владі, напевно, що і на чолі їх стоїть пан Андрій Садовий, завдяки якому вже заблокований пам'ятник Шухевичу, Антоницю, Кутю-Вербицькому, а тепер він блокує пам'ятник митрополиту Шептицькому. Я думаю, що комунякам, Садовому і Самопомочі невигідно ставити стимула української нації, а значить їм не місце у Львові. Дякую. Ну, цей пан теж не дозвонився минулої передачі. Будь ласка, хто з вас хоче говорити? Пам'ятник Шептицькому буде, ну, обов'язково. Чергове. Бачите, так як ми говорили, от пан Юрій свідок, значить, проблема, щоб ми говорили на попередній передачі, проблема не в самому пам'ятнику. Сам пам'ятник, церква його фінансує, значить, є готовий вже проєкт, все інше. Значить, проблема в тому, що цей пам'ятник повинен стояти в якомусь архітектурному середовищі. Для цього треба реконструювати сквер. А щоб реконструювати сквер, ці роботи треба робити вже. Значить, бо інакше цей пам'ятник доведеться поставити. Ну, не знаю, де, пане Юрію, доведеться його поставити. Мені би не хотілося розглядати взагалі такого варіанту, як тимчасове поставлення пам'ятника, тому що це буде найгірша ситуація. Тобто роботи повинні робитися в комплексі і одночасно. Бо інакше, ну, ми зіпсуємо все, що можна зіпсути. Ну от, а там величезна кількість робіт, там треба дорогу провести під політехнічний інститут. От, ну, зробили, архітектори зробили такий проєкт, комісія прийняла такий проєкт. Тобто ми повинні або відмовитися від цього проєкту, тоді ми відмовляємося від того, що ми ставимо цей пам'ятник на час. Або робити цей проєкт, а не розводити теревені про те, як воно повинно бути. Потрібно визначитися, чи ми його ставимо, чи ні. Якщо ставимо, ну то ставимо, робимо вже. Якщо ми не будемо робити ці роботи по дорозі вже зараз, ну це ми принаймні вияснили на попередній передачі, пан Юрій свідок. Значить, якщо не будемо робити, ну то тоді в такому разі ми дочекаємося, пане, що дерева розпустяться і вже не можна буде зрізати тих зайвих три дерева на дорозі. Ради, обласної рада підтримала, міська рада також підтримала, фінансове забезпечення передбачене. Ну, очевидно, що
потрібна вказівка, вказівка керівника, так мовити, міських відповідних служб, очільника, очільника міста, щоб дати сигнал, що, що, щоб це врешті почало робитися. Тому що, що стосується представницьких органів, вони свою функцію в даній, в даному пункті, значить, виконали і передбачили фінансування. Пам'ятника Шептицького. Ну, я розумію, але нашому глядачеві від цього не краще. Він говорить про інше. Говорить про конкретний результат. А цього результату, якщо замість цього дискутувати, чи так, чи будувати міст поперек дороги, чи вздовж, цього результату не буде. От в чому справа. І те, що питався глядач, за великою справою, це конструктивніше питання, ніж те, що ми говоримо, що треба ліквідувати щось. Я розумію, що потрібно ліквідувати комуністичні символи, але на місце їх потрібно поставити символи українські, державницькі. Ну, я думаю, що тут згадували якби очільника міста. Я думаю, що він також розуміє вагу цього питання. І незабаром, якщо якісь є питання, то вони будуть відрегульовані і робота нарешті почнеться. Думаю, також після, коли йдеться про громадську думку, думаю, громадська думка моніториться, і в тому числі і головою міста, і іншими політиками. І тому зрозуміло, що от в тому випадку, який я зараз навожу, як формула, так, як політика рухається, треба формувати громадську думку, треба міняти свідомість. Без зміни цієї складової ми не зможемо відповідно просто знести пам'ятники, щоб вони не відродилися. Вони не будуть відроджуватися лише за одної умови, коли буде змінюватися свідомість. Тобто декомунізація, в моєму випадку, коли я говорю, вона стосується передовсім свідомості декомунізації. От я сідаю, наприклад, зараз з людиною, яка жила в радянський час і була простим робітником. І я починаю з ним говорити, і я розумію, що у його свідомості домінує саме соціал-комунізм. Він насправді типовий соціал-комуніст. Бо його цінності соціал-комуністичні, він дуже прагматичний, дуже матеріальний має підхід до справи. Усі духовні справи такі, а спочатку дай мені відповідно, нагодуй, дай мені зарплату, тому подібне, дай. Тобто це все повністю дай. А от мислення таке, що я докладу зусиль, я зроблю і зроблю, я навпаки дам іншим. Такого нема. Тобто ми знову оце патерналізм, так, який от, ми чекаємо, що держава нам дасть, вона за нас має зробити. Це знову ж таки це є совковість, про яку ми говоримо, це наслідок. І оце так само стосується зміни свідомості, і треба це робити. Коли ми піднялися, пішли на Майдан, було розуміння, що нам ніхто не дасть. За нас ніхто не зробить. Ми піднялися проти системи, яка насправді була замовлена ще в Москві. Ми пішли на цей, можливо, свідомо, можливо, несвідомо. Багато хто і не розумів, з чим ми маємо справу. Але я переконаний, що еліти розуміли, з чим ми будемо мати справу. Недаремно, відповідно, наші представники, відповідно, націонал-демократичних сил на Майдані, лідери, до останнього стримували цей процес, пам'ятаєте, це куля в лоб. Ну все, рвануло, ми розуміли, з чим будемо мати зараз справу. Що завтра станеться? Що будуть розстріли, буде багато тисячі це. Але це є жертва. В першу чергу цієї декомунізації, це ми зараз жертвуємо цим. І це не тільки коштує нам грошей, це не тільки коштує нам зусиль, це коштує нам життів наших рідних і близьких людей. Тому якщо ми вже взялися за цей процес, стали на цей шлях, то треба йти до кінця. І тут має працювати паралельно, відповідно, і система освіти, і духовна система, відповідно, церкви. І в тому числі, коли йдеться про державні чинники, як інституції, які забезпечують, відповідно, цю ідеологію державницьку. Ми маємо це робити. От ми говоримо про, що в Польщі дуже активно працює центр Інститут національної пам'яті. А у нас він не має таких повноважень. Тільки створений, але нічого він буде працювати. Починай. От я переконаю пана Юрія. І пан Юрій дасть розпорядження. Дасть розпорядження все-таки замовити в управлінні культури області. Передачею ми от скажімо, говорили. Алею героїв УПА. Ну, є, скажімо, перелік людей, які нагороджені Золотим Хрестом УПА. От чому би там в Академії сухопутних військ не стояла би алея осіб, нагороджених Золотим Хрестом УПА? Цілком логічно, що поряд, відповідно, якщо сьогодні ми примирення робимо, можете і там... таке зробити? Які питання? Це буде стимулювання культури? Це буде правильно від 9 квітня? Цілком. Це от тепер, коли в законі чітко вказано визнання
борців за волю України, є тепер всі законодавчі підстави це робити абсолютно офіційно і без різного роду якихось таких вже без потреби юридичних ходів. Товариство, насправді. Залишилося 30 секунд. Тому красиво. Дорогі мої гості, я вам дуже дякую, що ви прийшли. Я думаю, що наша розмова була достатньо конструктивна. Я дякую вам, шановні телеглядачі, що ви дивилися і навіть телефонували. Сподіваюся на нові зустрічі. До побачення, до нових зустрічей.